Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу «Золочів.нет» у програмі «Вітання». Святкує своє повноліття Вікторія Шептицька. Вітають Вікторію мама, дідусь, бабуся і друзі. Хай доля береже тебе і любить. Коханням щирим серце приголубить. Здоров'я й успіх щедро хай дарує. Ласкавих, ніжних слів хай не шкодує. Хай сонечко зранку тебе привітає. Птахи за віконцем пісні заспівають. Хай вітерець розжене всі хмаринки. Цей день подарує чудові хвилинки. Хай кожний наступний день буде щасливим. Здоров'я міцним, кохання бурхливим. Друзі хай будуть привітні та щирі. Здійсняться твої побажання і мрії. Колишні співробітниці вітають Вегеру Нелю з днем народження. Бажаємо вам, щоб надії збувались, щоб друзі хороші в житті зустрічались, щоб стіл був багатий і затишно в хаті. Хай дні ваші будуть веселі, строкаті, від щирого серця вам щастя і любові. Нехай вам таланить і будьте здорові! Дорогу похресницю Забродську Мартусю вітає хресна мама Ірина з 15-річчям. Також вітання Марті посилають мама, тато, сестра, бабусі, дідусь, хресний тато, вся велика родина та друзі. Нехай сяють очі з ніжністю, а серце розквітне радістю. Хай доля красива, як соняшник, дарує тобі щастя райдугу. Хай сонечко світить із ясного неба. Бажаємо усього, чого тільки треба. Добре здоров'я і щастя без ліку. Хай обминає дім ваш тривоги, цвітом і рясном проляжуть дороги. Щоб серце твоє зігрівало тепло, щоб завжди в душі панувало добро. Краси і наснаги, і доброї, щедрої долі. Колектив ФОП Легоцька вітає Тетяну Леонідівну Легоцьку з її ювілейною датою. Прийміть з нагоди ювілею наш найсердечніший привіт. Хай вам із вашою сім'єю лиш радості дарує світ. Нехай душа ніколи не старіє, на білій скатертині будуть хліб і сіль. Своїм теплом хай сонечко зігріє, і щиро привітання линуть звідусіль. З роси і води вам, дорога, шановна нами Тетяна Леонідівна. Дорога наша Оксаночко, сьогодні твій святковий день, тож ми вітаємо із 25-річним ювілеєм. Здоров'я, радості, сімейної злагоди, усіх земних благ бажаємо тобі у житті. Святкового дня ти народилася, наче зіронька з'явилася. В наш дім принесли багато радості й тепла, і як маків цвіт ти розцвіла. Нехай в цей день завжди тобі дарують дарунки квітів море, і щоб ніхто ніколи не завадив тобі ні кривди, ані горя. Хай Божа матінка тебе охороняє, а Господь Бог міцне здоров'я посилає і довгого, довгого віку прожити. А ми, твоя родина, любимо тебе і будемо любити, щоб ти завжди була щаслива, добро пізнавала в житті, і щоб сміялися до тебе із неба зорі золоті. Щоб гріло сонечко ласкаво, щоб Бог тебе в опіці мав, і ангел твій охоронитель з плеча твого, щоб не злітав. Ми дякуємо Богу, що ти у нас є, хай силу і радість тобі він дає. Повертайся частіше додому, на Україну, містечко, де прийшло твоє дитинство, де прийшли твої дитячі мрії і твоє перше кохання. Ми тебе чекаємо всі, любимо і дуже сильно скучаємо. Всі твої рідні з України. Сестричка Юля вітає з першим ювілеєм братика Ілю і сестричок Юлю і Катрусю з Чикаго. До привітань приєднуються Оксана і Андрій. В цей день ми щиро вас вітаємо. Здоров'я, успіхів в житті бажаємо. Нехай міцніють ваші крила, та доля хай буде щаслива. Хай не гаразди обминають, а друзі і рідні вас поважають. Будьте здоровими та щасливими, і до навчання ще кмітливими. Хай квітнуть дні яскравим цвітом, і буде в них завжди сердечність і тепло, щоб у житті було чому радіти, а смутку у душі ніколи не було. Хай доля шле добро і щастя, міцне здоров'я, море благ земних, а щедрі дні, мов рушники квітчасті, нехай щоденно стеляться до ніг.
кохану дружину, маму, бабусю, доньку, Дудар Галину Іллівну, з ювілеєм вітає чоловік Юрій, донька Юля з чоловіком Олегом, онуки Яринка та Юрчик, син Роман з дружиною Вікторією, мама Ольга, другу сестру Дудар Галину Іллівну з прекрасним ювілеєм сердечно вітає брат Володимир із сім'єю. Також з нагоди 50-річчя Галину Дудар вітає свекруха Анна, сім'ї Пилип'як та Самусенко. Тебе ми сьогодні щиро вітаємо із першим 50-літтям. Хай Бог тобі допомагає, хай подарує довголіття, хай у сім'ї любов панує, родину злагода єднає, хай серце твоє добре, щире, ніколи смутку не зазнає, нехай тебе весела вдача в час тяжкий не полишає, хай очі лиш від щастя плачуть і усміх радістю сіяє. Нехай твою затишну хату ніколи щастя не минає, здоров'я, успіхів, достатку тобі з повагою бажаємо. Найкращу коліжанку Любу Гупаловську вітає з ювілеєм її подруги. В цей дорогий для серця день бажаємо квітів і пісень, від друзів щирих привітань, від зірок здійснення бажань, від сонця світла і тепла, щоб доля щедрою була і не спинити часу лік, нехай щастить весь довгий вік. Кохану дружину Вишньовську Марії з днем народження вітають люблячий чоловік Володя та діти Яночка і Артемко. Хай доля квітне у роках прекрасних, життя приносить ніжність і тепло, хай тобі щоднини світить сонце ясне і завжди дарує радість і добро. Хай у щасті й здоров'ї проходять роки, хай голубкою білою мріє зліта, хай Господь захистить від печали й журби на щедрі, мирні, многі літа. Дорогу невістку Людмилу Хлопецьку з днем народження вітають свекруха і свекор Наталя і Анатолій Гаврилець. Хай день святковий, наче казка, промінням світла привітає, дарує гарний настрій, ласку та пісні життя лунає. Нехай добробут, щастя й лад у долі лагідно панують, нехай життя цвіте, мов сад, приємно друзі хай дивують, і щирих побажань рясні суцвіття, добробуту, здоров'я, довголіття, любові рідних, їх уваги, згоди, краси душевної, нев'яничої вроди, і хай втіляться в життя усі надії, здійсняться задуми і сповняться всі мрії. Коли довкола все в цвіту буяє, нехай душа від радості засяє. Гонтаря Ігора з 50-річчя вітає дочки Ірина і Лілія. До вітань приєднується дружина Надія і внучка Марія. Сьогодні, в твій день народження, татусю, хочемо сказати так багато добрих і ласкавих слів. Дякуємо тобі, рідненький, за все хороше в житті, за розуміння, ласку і турботу, за строгість і справедливість, за безкорисливу любов. Бажаємо здоров'я, удачі, міцності духу і безмежного щастя. Твоя наука безцінна. Пишаємося тобою, татко. Люблячого чоловіка, найдорожчого тата та найкращого дідуся Михайла Гриневича з 50-річчям вітає дружина Галина, донька Мар'яна з чоловіком Володею, онуки Давидик і Златочка, а також дорогого свата Михайла Гриневича з 50-річчям щиро вітають сват Тадей та сваха Марія. Нехай цвітуть під небом синьооким ще довго-довго дні й літа, а тиха радість чиста і висока щоденно хай до хати заверта. Бажаємо здоров'я, сонця у зеніті, любові, доброти і щастя повен дім. Нехай у серці розкошує літо і соняхом квітує золотим. Хай Матір Божа вас охороняє, в душі панують мир і доброта. Ісус Христос здоров'я посилає на многі і благі літа. Чоловіка, батька, дідуся Леськіва Григорія Васильовича з ювілейним днем народження вітає дружина Марія, сини Ігор, Михайло, донька Марічка, невістки Наталія та Галина, зять Володимир, внуки Христина, Маріанна, Марія Магдалена, Ростислав та Ігор. За роком рік життя невпинно лине, дарує весен веселковий час. У цю прекрасну ювілейну дату вітання щирі ви прийміть від нас. Хай доля шле добро і щастя, міцне здоров'я, море благ земних,
А щедрі дні, мов рушники квітчасті, нехай ще довго стеляться до ніг. Колектив «Золочів.нет» приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступна композиція. До нових зустрічей! Чого являєшся мені, з нічого звертаєш ти до мене? Чудові очі ті ясні, сумніни, мов криниці, дно студенне. Чого являєшся мені? Чому уста твої ніби? Чому уста твої ніби? Хоч знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як бучу з новими ночами. Знаєш, добре знаєш. Хоч знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як бучу з новими ночами. Знаєш, добре знаєш. Чого я граєшся мені, усім житті трудною зворювала. Моє ти серце надірвала, і з нього вирвала одні оті ж пісні. Чого я граєшся мені, чому уста твої ніби? Чому уста твої? Знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучу з ногими ночами. Знаєш, добре знаєш, як мучу з ногими ночами. Знаєш, добре знаєш. Чому знаєш, добре